Вітаємо і вітання! Ви дивитесь черговий випуск Кременчуцьких новин. І вже за кілька секунд дізнаєтесь. До Кременчука прибула передостання партія нових тролейбусів. Вогонь миру з Віфлеєму передали міському голові Кременчука Віталію Малицькому. Та Кременчуцькі новини побували за лаштунками репетиції новорічної казки у міському палаці культури. Такого аншлагу велика зала міського палацу культури не бачила вже давно. Сотні кременчужан прийшли послухати мера міста Віталія Малецького, який цієї п'ятниці звітував перед громадою. Містяни з гарним настроєм відвідали палац культури, адже більшість оцінюють роботу міської влади на п'ятірку. Я думаю, що зроблено було багато для міста, і місто наше гарно виглядить, і в принципі в місті все добре. За 2018 рік здобутки Кременчука титанічні. В місті активно ремонтують дороги та тротуари, закуповують нову сучасну комунальну техніку. Багато чого було зроблено для чистоти та озеленення міста, а саме висаджуються дерева та кущі, створюються нові квітники, а старі оновлюються новими квітковими композиціями. Я думаю, що все було, багато було чого доброго зроблено. В першу чергу це от квіти, зелень. Ну, добре було багато. Вперше за роки незалежності масово оновлюється комунальний електротранспорт, будуються нові зупинки. Мені подобаються тролейбуси, так як я з молодіжного. Оце для мене зараз дуже гарно. Велика увага приділяється освітленню міста. Активно встановлюються нові світильники, а старі замінюються на сучасні – світлодіодні. Електричество везде горить, і дороги зроблені, а в лікарнях теж все зроблено. Люди все знають, оцінюють, і все добре. У 2018 році в Кременчуці здійснюються капітальні ремонти в лікарнях та закуповується нове обладнання. Діють соціальні програми для допомоги малозабезпеченим та соціально незахищеним верствам населення. Місто забезпечує наше Чорнобильське реабілітаційне відділення повністю коштами. Це ми дуже вдячні. Єдине відділення, яке отримується за рахунок міського бюджету. Це раз. Друге, на наші всі, як кажуть, просьби, звернення, оперативно реагують. Міська влада турбується про дозвілля маленьких кременчужан. За поточний рік у місті встановлено рекордну кількість дитячих майданчиків, проводяться ремонти у школах, оновлюються спортивні зали. Це далеко не всі досягнення нашого Кременчука за поточний рік. Головне, що кременчужани підтримують напрямок роботи міської влади. Це досягнення нашого мера. Я вважаю, що хороша робота. Чергова партія тролейбусів надійшла до Кременчуцького тролейбусного управління. Це передостання партія з тих, що заплановані у рамках програми оновлення електротранспорту Кременчука. Тролейбуси 12-метрові і традиційно гранатового кольору. Прибули очередные, предпоследние три троллейбуса по контракту КТР-01 «Кременчуцкий троллейбус». В настоящее время на предприятии находится 37 единиц нового подвижного состава. Из них 28 находятся в эксплуатации. Тролейбуси виробництва «Богдан Моторс» виготовлені на індивідуальне замовлення Кременчука. Після проведення всіх регламентних робіт вони виїдуть на маршрути міста. Регістрація, проходження державного технічного осмотру, взяття на баланс тролейбуса, а дальше обкатка 50 км. После чего они выйдут работать на маршруты. Оновити парк тролейбусного управління стало можливим завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку та грантовим коштам. Останню партію тролейбусів у кількості 3 одиниць чекають на підприємстві за кілька днів. І тоді вже всі 40 тролейбусів, придбаних у рамках програми оновлення електротранспорту, стануть на баланс Кременчуцького тролейбусного управління. Ірина Серегова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні кременчуцькі пластуни завітали до міського голови Віталія Малецького з приємною місією. Передали святий вогонь з Віфлеєму. Вогонь, як традиційно по скаутській естафеті, далеким шляхом з Віфлеєма до Відня, з Відня до Києва, з Києва до Полтави, з Полтави до Кременчука, прибув якраз вчора, сьогодні передамо вам. І завтра будемо передавати громаді по церквам, військовий шпиталь, бібліотеки, ну, тому подібне в подальшому шляху. Передача Віфлеємського вогню миру відбувається щорічно напередодні Різдвяних свят.
Це дуже приємно, що ви принесли його до міської ради, принесете до церков, до закладів соціальних, медичних. Це дійсно добро, яке сходить, і сходження цього вогню, воно є одним з див, в принципі, для всіх, і для мирян, і для віруючих людей. Ми від усієї громади Кременчуцької, від усіх кременчужан дякуємо. Бажаємо вам в новому році міцного здоров'я, успіхів у усіх ваших починаннях, щоб організація розвивалася, щоб проекти реалізовувалися ті, які ви робите, щоб більше молоді долучалося до ваших благодійних заходів. Також міський голова передав кременчуцьким пластунам передноворічні солодкі подарунки і побажав успіхів у їх діяльності. Вже завтра пластуни передадуть Віфлеємський вогонь миру в шпиталь інвалідів війни, у Свято-Миколаївський собор та католицький костел. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Нещодавно в Україні відзначався День працівників Державної виконавчої служби – державного органу, основною функцією якого є виконання рішень судів та рішень інших посадових осіб. 2018 рік був насичений внесенням багатьох змін до законодавства України, зокрема, посилення відповідальності за несплату аліментів. Таких осіб обмежують у праві керування транспортними засобами, право виїзду за кордон, право користування вогнепальною зброєю. Відносно таких осіб державні виконавці складають протоколи про адміністративне правопорушення, відбувають покарання у вигляді суспільно-корисних робіт. Щодо відповідальності особи, яка ухиляється від уже призначених суспільно-корисних робіт, за умисне ухилення від виконання адміністративного стягнення, особа несе відповідальність згідно Кримінального кодексу, може бути позбавлена волі до 2 років. Посилення відповідальності водночас вплинуло і на результат стягнення заборгованості по аліментах саме при накладенні державними виконавцями на боржників відповідних штрафів у розмірі 20-30-50% при наявності заборгованості за рік, за 2 чи то за 3. Суд виконавцями Крюківського відділу Державної виконавчої служби в цьому напрямку прийняті дієві заходи. За цей рік, практично він вже минає, нами стягнуто по аліментам аліментів на загальну суму понад 21 мільйон гривень. Із них понад 10 мільйонів – це саме завдяки застосуванню цих штрафних санкцій. Змінами від 29 серпня передбачено стягнення аліментів та перерахунок їх тільки через депозитний рахунок Державної виконавчої служби. З моменту набрання чинності 29 серпня по теперішній час через депозитний рахунок Державної виконавчої служби пройшло 2 мільйона 362 тисячі гривень, які були перераховані стягувачкам. Нами складено за цей період 74 протоколи про адміністративне правопорушення, притягнення боржників до відповідальності. З цих складених 74 адмінпротоколи 12 до суду не дійшли в зв'язку з тим, що боржники погасили заборгованість у повному обсязі, яка склала понад 820 тисяч гривень. Серед позитивних результатів досвіду вважають судвиконавці і дії єдиної електронної автоматизованої системи виконавчого провадження. Ця система запрацювала і має можливість дуже швидкого реагування і виконання даних постанов. Обіцяємо, що будемо і далі так співпрацювати з цими органами і робити все можливе для того, щоб зменшувати цю заборгованість і якнайкраще виконувати ці судові рішення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Чи правда, що Новий рік у Кременчуці опинився під загрозою? Чи зможуть діти отримати свої подарунки під ялиночку? Та чи відбудеться свято взагалі? Відповіді на ці та інші питання можна буде отримати вже зовсім скоро. З 24 грудня по 6 січня у міському палаці культури проходитимуть шоу-вистава «Як козаки новорічну зірку шукали» та розважальна програма «Біля ялинки». Ми кожного року намагаємось поміняти. Один раз у нас сучасна казка, іншого року ми повертаємося до якихось народних традицій. От цього року ми теж вирішили повернутися до козацтва. Козаки, вони завжди козаки, веселі, вони завжди знайдуть собі роботу, якісь пригоди. То ось якраз тут у нас новорічні пригоди. Сучасна казка для дітей та дорослих розкаже історію про те, як один хитрий пройдисвіт намагався всім Новий рік зіпсувати. І рятуватимуть свято українські супергерої – козаки Тур, Грай та Око. Вони вирушать у кругосвітню подорож, де на них чекатимуть цікаві пригоди та складні перешкоди. Почуття гумору, кмітливість та сила волі допоможуть козакам навіть у космос злітати та зірку з неба дістати.
наші козаки, вони у пошуках різдвяної зірки блукають різними світами, країнами. Тож я думаю, що наші діти, які заповнять цю залу казкову, побувають з нами і в Африці, і на Далекому Сході, і навіть у космосі. Близько 20 вистав протягом новорічних та різдвяних свят покажуть артисти міського палацу культури і юним жителям Кременчука, з яких 9 будуть благодійними. Благодійних казок у нас 9, оскільки це у нас 2, 3 і 4 число, уже січня, по 3 казки для наших дітей за запрошеннями міської ради. Квитки можна придбати у касах міста, у самому палаці культури або у бізнес-центрі «Бульвар». Тож, чи вдасться козакам врятувати Новий рік та знайти ту саму зірку, дізнаємось вже 24 грудня. Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Зазвичай в бібліотеках тихо, але сьогодні в дитячій центральній міській бібліотеці імені Турубари лунав гучний сміх. Волонтери молодіжного парламенту провели для дітей-переселенців традиційну новорічну розважальну програму. З хлопчиками та дівчатками аніматори грали у веселі ігри, проводили конкурси. Сьогодні у нас відбувається розважальна святкова новорічна програма для дітей, які виховуються в сім'ях, які переїхали з зони АТО, з Криму, які проживають на території міста Кременчук. В кінці заходу діти отримують святкові солодощі, які зібрані в рамках акції «Святий Миколай дітям». Ініціатива проводиться за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення, Центру розвитку корпоративної та соціальної відповідальності Кременчуцької міської ради, а також Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій та молодіжного парламенту Кременчука. Підтримка для внутрішньо переміщених осіб неабияк важлива, відзначає Наталія. Жінка з дітьми переїхали до Кременчука з Донецької області і живуть тут кілька років. Так, поступово ми вже в школу навчатися, старше навчатися вже пішов. Щільно спілкуємось з молоддю Кременчуга. Дуже вони нам допомагають, дуже психологічна допомога, тому що у мене двоє діток. Після активних ігор діти отримали солодкі подарунки і поділилися враженнями від свята. Мені дуже подобалось. Мені подобалось ігри сніжки. Мені подарки подарили. Спасибо большое. Ми вже не перший раз на цих праздниках, іменно тут, в бібліотеці. Нам дуже подобається. І для нас це як подарок. Спасибо большое, що його для наших дітей організовують. Їм тоді легше жити. Мені подобалися конкурси, коли ми сніг переносили. Мені це дуже сподобалось. А ще мені сподобалися подарунки, які роздають. І подобається конкурс там, де ми про такі трубі лазили. Свято мені сподобалось. Дякую за подарунки. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Вчора у Кременчуцькій школі боксу Олімпійського резерву стартував традиційний 14-й турнір пам'яті видатного дитячого хірурга Олександра Баглаєнка. Серед учасників не лише місцеві спортсмени, але й боксери Світловодська, Миргорода, Глобиного та інших. Родина Баглаєнків щороку серед почесних гостей турніру. 13 років поспіль ми збираємося з вами тут на цей турнір. Велике спасибі від нашої сім'ї, великої сім'ї Баглаєнка, за те, що ви не забуваєте нас, за те, що не забуваєте батька, який дуже любив спорт і любив бокс. Для нас це дуже важливо. Пам'ять буде багато-багато років в нас і завдяки хазяєвам цього прекрасного залу, організаторам буде багато років ще триматися. Такі відкриті змагання – це можливість вшанувати пам'ять видатного хірурга та залучити молодь до здорового способу життя. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб вшанувати його пам'ять, подивитись на молодих хлопців, які будуть приймати участь в цьому турнірі. Міська влада постійно турбується про те, щоб молодь розвивалася. Спорт – це життя. І хочеться, щоб якомога більше таких заходів проходило саме в місті Кременчуці. У свій час Олександр Іванович Баглаєнко
проводив велику практичну роботу серед молоді для того, щоб всі були здорові. А якщо треба було, робив прекрасні операції, де люди йому дякують за те, що в принципі були вони робили операції якісні. І він допомагав Федерації боксу. Він був членом Федерації боксу міста Кременчука. Завжди допомагав. Турнір цікавий як для боксерів-початківців, так і для майстрів, адже це можливість поділитися досвідом, зазначають організатори. Зібереться більше 100 чоловік учасників. Ну, это, как правило, с наших ближайших регионов. Светловодск, Комсомольск, Глобино, плюс наши спортивные клубы. Вот я думаю, будет интересное зрелище. Во-первых, здесь могут боксировать ребята и новички, самые именно такие ребята, которых проводят первые бои свои. Ну и в то же самое время есть более опытные, на которых можно посмотреть и поравняться тем же новичкам, посмотреть и какой-то перенять опыт у взрослых боксеров. Формула поєдинків турніру в залежності від віку учасників. Тривалість раундів – від 1 до 3 хвилин. Серед переможців – більшість спортсменів з Дюшор. Назар Гончар, Андрій Алексєєв, Дмитро Корінєв, Микита Пильченко та інші. Серед почесних гостей – і Віктор Вихрест, чемпіон Європи, багаторазовий чемпіон України. Саме він брав участь у церемонії нагородження. Переможці змагань отримали кубки, медалі, грамоти та солодкі передноворічні подарунки. Дмитро Демиденко, Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Очень красиво, спасибо. Дуже подобається, дуже красиво. Настрій зовсім другий став. Весело, аж хочеться танцювати. Подобається ялинка, атмосфера новогодня. Взагалом все. Дякую. Нам подобається все. Дуже раді, що прийшли, подивилися. Все подобається. Розлікалки для дітей нові, нові украшення, шар новий, ой, і настроєння нове. Свято дуже подобається, все чудово, всіх вітаю. Настрій чудовий, дякуємо. Будемо зустрічати Новий рік на ялинці, всі приходьте. Погода на день завтрашній. Синоптики прогнозують хмарну з мокрим снігом. Нічна температура повітря – -5, -4, денна – -2, -1. Вдалих вам вихідних. Прощаємось до наступної зустрічі в ефірі.